зараз я вам пропоную навіть не рухатися, а просто завмерти і поспостерігати ще за такими прекрасними кадрами у нас в ефірі. Бо горить НПЗ в Калузькій області. Атакували дрони в ніч на п'ятницю, там спалахнула пожежа. Мова йде про НПЗ «Перший завод», він називається. І за даними російських медіа, нині на місці працюють пожежники. Працівників заводу евакуювали близько 12-ї ночі. Офіційної інформації поки немає. Однак одне з російських пропагандистських видань написало, що станом на ранок пожежу локалізували і обійшлося без постраждалих. На місці події працюють оперативники. І також додамо, що БПЛА фіксували минулої ночі на Брянщині. Там нібито збили 3 дрони. Окрім цього, мер Москви Сергій Собянін заявив ранком, що у Підмосков'ї також був збитий безпілотник, що летів у напрямку столиці Російської Федерації.